І зараз до нашого ефіру доєднується Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Не знаю, чи дивилися ви наш сюжет. Отже, давайте поговоримо про угорський освітній скандал спершу. Про підручник, в якому спотворено інформацію про Україну угорським дітям подають. Що ви про це думаєте? Це навмисно, це продуманий крок? До чого це може призвести? Не навмисно. З іншого боку, я не виключаю, що упорядник цього підручника, чи принаймні цього розділу до цього підручника географії, він наразі не розуміє, в чому проблема. Тобто для нього те, що написано в тому підручнику, це є правда, це є реальність, в якій він живе. Тобто для багатьох угорців Україна – це, як вони часто люблять повторювати, штучна держава, це failed state, це держава, якою розпоряджаються Росія, Сполучені Штати, Євросоюз, і от в підручнику вони так і проілюстрували, що там розтягують цю країну. Тобто в цьому підручнику, на жаль, є все, тобто всі угорські стереотипи і угорська дезінформація про Україну, окрім правди. Тому я не впевнений, що це провокація, не впевнений, ну, точніше, я впевнений, що це не провокація. Я впевнений, що це не є якийсь там злий умисел, але це така дуже гарна ілюстрація, це дзеркало, яке показує, як наші сусіди бачать свого найбільшого сусіда. Україна є для Угорщини найбільшим сусідом, і ну, ось так вони нас розуміють, так вони нас бачать, так вони уявляють собі Україну. А ми бачимо те, що, наприклад, ЄС ці півроку за, а Угорщина проти. От від початку війни країна реагує на введення чи продовження санкцій проти Росії таким чином. Хоча напередодні з'явилася інформація про угорський, так би мовити, розворот, що вона не блокуватиме подовження санкцій проти РФ. Тож, від кого Угорщина залежить більше? Від Брюсселю чи від Москви? І як цей розворот можна оцінювати? Це дуже гарний фокус, який ви сказали. Модель Віктора Орбана зробити так, щоб Угорщина одночасно залежала від всіх, і тоді вона, скажімо так, буде в балансі. Тобто вона буде такою, не знаю, такими воротами чи такою точкою сходження інтересів різних країн. І це була така і є ідея Віктора Орбана, щоб саме в Угорщині сходилися інтереси там Сполучених Штатів, Євросоюзу, Китаю і Росії. І тоді, незалежно від того, як розвиватимуться події у світі, Угорщина точно не програє. Ось, але зараз ми бачимо, що ця модель не спрацьовує. Щодо того, що Угорщина там критикує чи блокує санкції, вона, в принципі, цю позицію займає з 2014 року, щоразу заявляючи, що санкції непродуктивні. От, мені здається, чи сьогодні, чи вчора Віктор Орбан знову це сказав, що санкції – це не є рішення, тобто їх треба якось, ну, що з ними робити. Але з 2014 року Угорщина так і не змогла і не... І мені здається, і не збиралася заблокувати жодні європейські санкції проти Росії. Тому це все така більше гра, більше блеф, більше не те, щоб інколи це був флірт, наразі це більше торги. Угорщина торгується за власні інтереси, тому що зараз Євросоюз, Єврокомісія заблокувала значні виплати, єврофонди для Угорщини, і Угорщина шукає привід, щоб їх якось розблокувати, домовитися. І одночасно у Будапешт Віктор Орбан, він намагається, попри російську агресію в Україні, попри антиросійські санкції, зберегти якомога більше російських інвестицій в Угорщині, російських контрактів на, власне, російський газ, нафту, ядерне паливо в Угорщині. І саме з цим продиктовані оця риторика, заяви або наміри Будапешта там заблокувати включення російських олігархів до додаткових санкцій і так далі, тому подібне. Подивіться, чимало з цих російських олігархів, вони є інвесторами в угорських корпораціях. Тобто, треба розуміти, що, звичайно, вся ця риторика, ця позиція, вона виглядає антиукраїнською. Але перш за все, Віктор Орбан рятує себе і свій режим, який опинився в дуже складній фінансовій
політичній і економічній ситуації. Тобто Віктор Орбан рятує себе, його модель дала збій, і можна кажути так, якщо використовувати там от алегорію, то Угорщина тоне, і справа потопаючого рятувати самого себе, Віктор Орбан це намагається зробити. Знаєте, одразу захотів спитати, він рятує себе особисто, чи це все ж таки інтереси держави? Особливість в тому, що 12 років безперервного перебування при владі і ще плюс 4 перспективи, бо в Угорщині 3 квітня відбулися вибори, то за цей час інтереси Віктора Орбана, його партії Фідес і державні інтереси зрослися настільки міцно, що зараз дуже часто це важко розділити. Тому Віктор Орбан, коли він рятує себе і свою партію, і свій уряд, він розуміє, що він рятує і Угорщину. І він намагається в цьому переконати все угорське суспільство. І я вам скажу, ситуація така, що більше половини угорського суспільства сприймає цю модель. А чому саме ці троє російських олігархів, чому саме ці прізвища? Я так розумію, ви вже заговорили, що це капітал. Вони є що, основними інвесторами? Основними я би не сказав, але зараз треба подивитися останню інформацію, чи не є ці три олігархи інвесторами, наприклад, в таких корпораціях, як МОЛ, це найбільша енергетична корпорація Угорщини і одна з найбільших в Центральній Європі. Тобто, наприклад, корпорація МОЛ, вона контролює нафтопереробний завод і в Словаччині. Або так само OTP Bank, який також є угорської природи і є одним із найбільших фінансових установ в Центральній Європі і, зокрема, в Україні. Тобто, знаєте, це про гроші. Це про гроші, і саме на це орієнтується Віктор Орбан. І я чесно кажучи, не впевнений, що Угорщині вдасться це заблокувати. Тобто мені здається, що все-таки ці люди опиняться в санкційних списках, на відміну від Кирила. Знаєте, ще одне питання хочу вам поставити. Сумна новина про смерть королеви. Адже це епоха. Ця людина, і знову ж таки, Великобританія, королева, корона – це наші друзі. Щирі друзі, які нас підтримують в цій війні проти Росії. Які ваші, коротко, можете сказати, прогнози щодо ситуації в самій Великобританії? Що тепер і чого чекати тепер Україні? Чи не послабиться підтримка України? За підтримку України відповідає уряд і... Так сталося, бачите, що новий прем'єр і підтримка однозначна. З іншого боку, принц Чарльз, я не знаю, наскільки це публічна інформація, але він цікавиться Центрально-Східною Європою. Він має дуже теплі контакти в Румунії. І через Румунію я знаю, що він цікавиться Україною. Тому я більш ніж впевнений, що Велика Британія залишиться не просто надійним партнером і союзником України, а ця співпраця буде і далі прогресувати і нарощуватися. Знову ж таки, ми висловлюємо співчуття Великобританії з такою втратою. Вам дякую за розмову, дякую, що в такий час до нас доєдналися. І до нових включень. Це був Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії.